Нет. Отдає на Карповича. Той подає у штрафную. Отримлюється передача. Павел Савицький. Хто ж Калініон відкриває ліку гетим супротстоянні. І узмацняється Савицький на посаді найліпшого бомбардіра у супротстоянні Ньомана і Мінська. Ось так відкривається усе ж таки у нас лік. 31-я хвилина. І Павел Савицький забиває свій гол у гетим супротстоянні.